Перед початком заходу учасники реєструються. Студентка економічного університету Олена М'якуш ознайомлюється з вакансіями. Орієнтуюсь на роботу в рекламному бізнесі. Я надіялася, що тут якісь такі вакансії будуть, то на жаль. Але все одно для загального розвитку дуже цікаво. Голова міської ради Бережан Володимир Музичка розказує про наявні вакансії у місті. Зараз на міській раді є вакансія архітектора вільна, а в комунальних підприємствах є вакансії рятозварювальників, слюсарів, водіїв. У нас комунальні підприємства загалом десь біля 12 вакансій. На одній з локацій студенти могли заповнити анкету, залишити свої дані для пошуку роботи. Шукаю у сфері бухгалтерії, оскільки ми є студентами факультету обліку і аудиту. В рамках цього ярмарку брали участь 13 об'єднаних громад, і цей ярмарок став можливий завдяки проекту «Пульс», який фінансується агентством США з міжнародного розвитку, який реалізує Асоціація міст України. На ярмарок вакансій завітала посол Сполучених Штатів Америки Марія Йованович. Вона спілкується зі студентами. Зараз я би хотіла звернутися до студентів. Хто зі студентів хоче працювати в органах місцевого самоврядування? Я хочу сказати вам зі свого досвіду, немає кращого кар'єрного процвітання, ніж працювати на свою країну. На ярмарку вакансій міський голова Тернополя підписав договір про муніципальне замовлення фахівців з трьома університетами міста – економічним, педагогічним і технічним. Мова йде про п'ятий курс. Діти четвертий курс, які закінчують четвертий курс, збираються йти в магістратуру, і які вже свідомо розуміють, що їм буде цікаво працювати в органах місцевого самоврядування. От за таких ми готові оплачувати навчання в магістратурі, з тим, щоб вони в подальшому рухались на роботу в Тернопільську міську раду. Того року ми найбільше відчуваємо брак кадрів, це такі спеціальності, як вихователі в дитячих садочках, це педагогічний університет, це фахівці в сфері IT, це економічний і педагогічний університет. Також нам потрібні сьогодні бухгалтера. На другому поверсі перемоги студентам розповідають, як скласти резюме. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.